З двома новими мотоциклами рівненський спідвеїзд Захар Лустюк готується до трьох міжнародних стартів. Уже 14 липня юнак у шведському місті Маліла візьме участь у змаганнях спідвей Гран-прі 4. Вони відбудуться вперше в історії, і єдиним українцем серед 16 учасників з усього світу буде саме рівнянин. Постараюсь викластись на максимум, що як вийде, так і вийде. Буду старатися. Їхатиме у Швеції Захар не на своїх мотоциклах. Організатори нададуть власні з об'ємом двигуна 190 сантиметрів кубічних. Для усіх учасників сталеві коні будуть однаковими. Відтак все залежатиме виключно від майстерності спідвеїста. В цьому й головна особливість спідвей Гран-прі 4. Свої ж нові мотоцикли Захар вперше обкатує. Намагається разом із батьком Олегом та механіком Станіславом Огородніком вибрати той, який буде основним. Тренування вдається, мотоцикли добре їдуть, Стас Огороднік добре зробив тюнінг. Я пробую мотоцикли після тюнінга, після ремонту і вибираю, який мотоцикл краще. Саме на своїх мотоциклах Захар братиме участь в двох інших важливих стартах. Зокрема, вдруге змагатиметься на Кубку Європи, який відбудеться 22 липня у Польщі. Минулого року Лустюк був шостим. На цей раз сподівається результат покращити. Також вперше у кар'єрі гонщик братиме участь у Кубку світу. Механік спідвеїста Станіслав Городній каже, техніку готували на совість. Відтак сподівання на міжнародні старти лише позитивні. Кожна людина, кожен спортсмен може на самі вищі ступені п'єдесталу ставати. Як він буде психологічно настроєний до змагань, як складеться в нього той день, ми так це навіть буває називаємо, бо як ми не працювали, там двигуни, мотори, настроювали все, от не сьогодні, не його день і все. Вирушає у спідвейне турне Захар із командою наступного тижня. Пробуде за кордоном близько 3 тижнів. Участь візьме у 3 змаганнях та спідвейному кемпі. Також на Кубку світу пліч-опліч із Лустюком змагатиметься Макар Левішин. А на Кубку Європи до гонщиків доєднається ще один рівнянин – Володимир Скороход. Бажаємо успіху нашим спідвеїстам. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.